Тут зібрано як старожитності, так і сучасні вироби декоративно-ужиткового мистецтва. Над створенням експозиції жителі Здовбиці працювали більше півроку. Загалом на широкий загал свої роботи представили 35 майстрів. Вони самоучки, немає в нас ні одного професійного мистецтвознавця. Але вироби представлені, можете побачити, які вони, наскільки вони гарні. Любов до мистецтва у родини Сніжани Король з діда-прадіда. Хтось малював, хтось вишивав, інші ткали. Нині жінка усьому, що вміє сама, вчить своїх учнів. Себе називає універсальною майстринею, адже пробує свої сили в різних техніках. Кожну річ, яку я побачу, я хочу її відтворити. Тому рідною для мене, не можу сказати, що саме, мені все подобається, все народне і все нове. Та не лише своїми майстрами славиться Здовбиця. В селі є 5 народних колективів. Співають всі – від малого до старого. Власна акція «Мистецтво одного села на Рівненщині» була започаткована у 2008 році. За цей час свої таланти вже встигли представити жителі більшості районів краю. Я дуже люблю народну творчість, тому що вже багато часу її присвятив своєму житті. Але такого різноманіття жанрів і напрямків, треба дуже пошукати. Експозиція здовбицьких майстрів буде експонуватися в краєзнавчому музеї протягом 2 тижнів. Людмила Васюха, Дмитро Хитрий, інформаційна програма «День».